Ну ви хочете собі гірше зробити, чи що? Так журналістів та правоохоронців зустрічають старші діти Любові Збіглей. Проти їхньої непотящої матусі міліція півроку тому порушила карну справу за те, що пропивала всі дитячі гроші. Ти подивись, що з тобою робиш? Як ти маєш право взагалі з бітою Ігор? Я на себе на подвір'ю, мені вийшло, знаєте, горба. Є велике, знаєте. Ну віддай, ти вже віддав. Мене вдариш в форму? Ледь угамувавши хлопців, правоохоронці таки заходять на подвір'я. І ще один Любин син, 5-річний Роман, просто в них перед очима ховається до собачої будки. Тим часом із вікон в інспекторів летять палиці та каміння. Усього в сім'ї їх 10, троє вже з матір'ю не живуть, бо повнолітні. Решта, за винятком Ромчика та 4-річного Богдана, нині мали би бути у школі. Чому не на уроках, відповідають лайкою. Це нормальна реакція дітей, тому що такі діти, вони, як правило, їм подобається це життя, тому що вони, їх ніхто не контролює, вони можуть ходити в школу тоді, коли їм це подобається і коли вони хочуть ходити. У самій же оселі від минулого візиту віку нічого не змінилося. Ті самі пошарпані стіни, поламані меблі, в хаті сморід. Чоловіка вдома нема. Сама ж Люба від камери тікає. Може, розкажете, як виправилися за це півроку? За 36-річною жінкою у соцслужбі та міліції наглядають останніх півроку. У листопаді 2014-го проти Любов Збіглей порушили карне провадження, бо пропила майже півмільйона гривень державної допомоги. Тоді вікнам багатодітна матір обіцяла – більше не буде. Пиво випила, то що це? Я вживаю алкоголь. А діти як до цього відносяться? Погано. Що кажуть вам? Не пити. Це інтерв'ю Люба давала на підпитку. Нині вона твереза та не надто говірка. Розуміє, що дітей у неї от-от заберуть. Просить хіба дати їй ще кілька день. Що за цих півроку змінилося, відколи ми були у вас? Ну, все ліпше це змінило. Наприклад, ну, розкажіть. Приїдете в суботу, розкажу. Раніше ми думали, що вона перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Це є причиною того, що вона у такій у будинку антисанітарні умови. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що вона, скажімо, і не в стані алкогольного сп'яніння, а таке байдуже відношення і до дітей, і до їх виховання, і взагалі до створення належних умов воно є. У соцслужбі вже готують документи на тимчасове вилучення дітей. Усі семеро від травня житимуть у соціальному центрі. Ми зможемо і припинити допомогу, і подивимося, як вони будуть жити без грошей. Не знаю, як поведеться чоловік. Сільському голові він казав, що спалить хату. Нас він всіх повилапує по одинці. Наступні 9 місяців для Люби – останній шанс на реабілітацію. Якщо не змінить умов проживання, її таки позбавлять батьківських прав, а дітей заберуть до інтернату. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.